Я пишу блог, у якому звинувачую корупцію систему МВС через те, що поліцейські не забезпечені папером, комп'ютерами і тому подібним. Організовую флешмоб та роздаю цей папір замість керівництва, якому держава виділяє на це гроші. Це допис у Фейсбуці Назара Островського, дільничого поліцейського Сихівського відділу. Він публічно написав про нестачу паперу для роботи, і після цього небайдужі почали приносити пачки копові. Подарували багато, тому дільничий ділився із іншими поліціянтами. Назар каже, скаржився на відсутність канцелярії і у рапорті керівництву. Відповіді на мій рапорт належної не було отримано, матеріально забезпечено не було, мені прийшлося задіювати флешмоби для того, щоб не співпрацювати з підприємцями. За словами дільничого, у відповідь на усні скарги керівники радили працювати із підприємцями, аби ті забезпечували канцелярією. Активістку та учасницю поліцейської комісії Вікторію обурив такий стан справ, тому вона популяризувала паперовий флешмоб. Нам декларують, що поліція реформована, живе по-новому, так, по-європейськи. А насправді люди просто не мають на чому писати і купують папір за свої кошти в 21 столітті. Я, як громадянин, не хочу, щоб поліцейський працював з підприємцями, тому що це є передумова корупції. Через допис копа про заклик до співпраці із підприємцями від керівництва в управлінні Нацполіції розпочали службову перевірку. Було проведено перевірку у зв'язку з тим, що у соціальній мережі було викладено дільничним офіцером поліції інформацію про нібито незаконні вказівки керівництва щодо роботи з підприємцями. Ця перевірка була завершена, оскільки правоохоронець не надав жодної інформації. Однією не обмежилися і проводять наступне розслідування, аби з'ясувати, якого матеріально-технічного забезпечення бракує усім підрозділам. Тому і доручили особовим інспекторам порахувати, скільки папірців витратив дільничий Островський за останні півроку. Так як особова інспекція вже порахувала, скільки в мене особисто йде паперу, це 987 штук нарахували. Ну, це не весь папір, який ми використали, є ще рапорти, бланки, відповіді на вхідну почту, три пачки в нас виходить десь на півроку. В управлінні додають, не планують збільшувати матеріальне забезпечення поліцейських, бо і так виділили 160 пачок за останні два місяці на цілий Сихівський відділок. І наголошують, що скаржаться на нестачу паперу лише у цьому районі. Наталя Лазарович, Іван Мазуренко, Віталій Дмитерко. Правда наживо, телеканал НТА.